підтримати захисників. Днями у парафії святих Кирила і Мефодія у селі Крихівці відбудеться благодійний аукціон. Його мета – зібрати кошти на мобільну реактивну пересувну установку для стрілецького батальйону, який зараз воює на Харківському напрямку. Ідею створення аукціону зразу підтримав Мирослав Яремак. Він подарував три свої роботи Євхаристія. Пані Віра показує картини, які будуть представлені на благодійному аукціоні. Його жінка організовує, аби придбати для військових необхідне устаткування. Мала можливість поспілкуватися з командиром військової частини, де служить мій чоловік, і попросила про можливість літургії для військових, тому що за цей весь час, що вони на передовій, вони мали тільки одну літургію. А командир відповідь попросив допомоги в зборі коштів на пересувну установку на базі пікапа. Просимо всіх небайдужих допомогти нам зібрати кошти на мобільну пересувну реактивну установку, яка дуже потрібна для наших хлопців, щоб можна було вчасно виїхати, зрегулювати на ситуацію, коли ворог наступає, щоб можна було допомогти прикрити наших бійців. Слава Україні! Героям слава! Це стрілецький батальйон, у якому служить чоловік пані Віри Руслан. Участь у бойових діях він бере ще з часів антитерористичної операції. Незважаючи на те, що має поганий зір, от він був в 2014 році, потім повернувся. А тепер з початку війни почалася війна. То я в перший день я розуміла, що він також піде. Я могла би його переконати, думаю, що могла. Але я рахую, що він чоловік. І він прийняв таке рішення, я це рішення поважаю. Просто що можу, молюся. Пан Руслан зараз перебуває на Харківському напрямку. Захисник каже, у їхнього батальйону є чимало потреб. Проте саме ця установка найбільш необхідна. Зараз у нас є така потреба, що ми почали збирати кошти на таку реактивну пересувну мобільну установку, як кажуть, для прикриття наших бійців, які там на передовій, щоб можна було, ну, наприклад, при штурму ворогів швиденько зреагувати, виїхати на місце і, як кажуть, прикрити наших бійців, які на передовій. Пані Віра розповідає, до її аукціону долучилося чимало митців. Зокрема, Єрема Стецик передав картини, які малювали діти з різних міст України. Ця робота найбільше мене торкнула, тому що вона реально відображає, ну от я згідна з цими дітьми, що Бог є любов. Вони тут написали «люблю тебе», але Ісус, він дуже зранений і він з цвяхів. Це діти, які, напевно, в серці залишили отой, вони мають цей образ, цей біль, вони якби пережили, зустрілися з цим злом, то прошу в Бога, щоб вони зустрілися з Богом, який є любов. Картини, вишиванки та військові артефакти – це лише частина лотів, які представлять на аукціоні. Загалом їх тут близько 40. Цю ікону передав Роман Янко, військовий, який служить разом з моїм чоловіком. Він створює роботи з дерева і їх продає, і кошти дає на потреби їхньої військової частини. Благодійний аукціон проведуть 15 червня на парафії святих Кирила і Мефодія у селі Крихівці. Її настоятель, отець Йосифат Бойко, каже, у час війни допомагати військовим потрібно усіма можливими способами. Хто є на фронті, він захищає нас. Якщо ми є тут, де немає таких боїв, ми точно що маємо і молитися, і працювати. І ніхто від цього обов'язку не звільнений. Це є моральний обов'язок всіх, хто любить цю землю, цю Україну. Аукціон має не лише благодійну, а й духовну мету. Перед його початком священнослужителі молитимуться за наших воїнів.